Доброго вечора. В ефірі новини п'ятниці, 1 лютого. В студії ведуча Світлана Поробок, диктор жестової мови Ольга Рибак. Сьогодні у випуску ви побачите. Центр реабілітації диких тварин, який знаходиться в Хмельницькому в районі вулиці Західного Кружної, виселяють. 14 дітей із вадами слуху отримали безкоштовні слухові апарати від Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця». Сьогодні в Красиліві розпочався клубний чемпіонат України з настільного тенісу серед чоловічих команд Суперліги. Центр реабілітації диких тварин, який знаходиться у Хмельницькому в районі вулиці Західного Кружної, виселяють. За словами керівника центру Сергія Пальохіна, альтернативи розміщення притулку йому не запропонували. Чоловік каже, під загрозою не лише існування центру реабілітації, а й життя тварин, яких, можливо, доведеться приспати. Заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко говорить, що Сергій Пальохін звернувся до влади з проханням виділити земельну ділянку 2 тижні тому, а розгляд такої справи триває місяць. Ця дворічний вовк. До Хмельницького у центр реабілітації диких тварин його привезли з Кам'янця-Подільського рік тому. Площа його вольєра становить більше 20 квадратних метрів. Після огляду ветеринара його відвезуть у Полісся Чорнобильської зони. А це 3-річна ведмедиця Даша. 8 місяців вона перебуває у центрі реабілітації диких тварин, який хмельничанина Сергія Пальохіна. Сюди привозять покинутих людьми та травмованих тварин. Зараз у центрі їх 76. Влітку Хмельницький центр реабілітації може припинити функціонувати, каже керівник громадської організації «Зоозахист» Сергій Пальохін. Зараз от в цьому році закінчується термін договору по оренді землі. Я звернувся знову до влади, щоб допомогли виділити земельну ділянку. І щоб можна було облаштувати нормальні вольєри, так само, от, як положено, згідно чинного законодавства. Сергій Пальохін каже, аби дотриматись усіх вимог в облаштуванні вольєрів, для тварин йому потрібно підписати договір про оренду на 49 років. Я прошу, щоб в заяві, так само в зверненні до міської влади, щоб був довгостроковий договір складений на 49 років. Тому що це коштується дуже великі кошти для облаштування даних вольєрів для тварин. І щоб, скажімо так, є люди, які погоджуються дуже допомогти для тваринок, щоб облаштувати вольєри, скажімо так, і красиві, і великі. Ну, вони так само, у них вимога, щоб я вже показав договір довгострокової оренди. Звернення Сергія Пальохіна розглядають у Хмельницькій міській раді. Для створення та функціонування зоокутка є певні вимоги. З основних – ділянка повинна бути великою, аби тваринам було комфортно, каже заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. На сьогоднішній день ми не бачимо в межах міста такої земельної ділянки, якби такої площі, щоб її виділити під повноцінний зоопарк. Можливо, це можна буде шукати рішення десь в районі, десь поблизу міста, за межами міста. Питання щодо виділення земельної ділянки для центру реабілітації диких тварин вирішується не вперше, каже Андрій Бондаренко. Чиновник додає, розглядали варіант розміщення центру реабілітації у парку імені Михайла Чекмана або ж дендропарку Поділля. Крім того, є різні думки громадськості щодо взагалі розміщення зоопарків. І думаю, якщо ми запитаємо провідних екологів, там спеціалістів в галузі захисту тварин, захисту екології, то них таке ж буде своя думка щодо взагалі потреби зоопарків в тому чи іншому вигляді. Зараз пошуком можливої ділянки, де може розташуватися центр реабілітації, займається департамент архітектури, містобудування та земельних ресурсів Хмельницької міської ради. Він і подаватиме свої пропозиції на розгляд міським чиновникам. За словами директора департаменту Олександра Чорнієвича, офіційну письмову відповідь про виділення земельної ділянки під центр реабілітації диких тварин нададуть через 2 тижні. Вікторія Бондар, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр. 14 дітей з вадами слуху отримали безкоштовні слухові апарати. Про це каже обласний координатор Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця» Наталя Шмурікова. Та додає, в минулому році волонтери акції з назвою «Почуй світ» зібрали 69 208 гривень для дітей і для їх закупівлі. Більше розповість Анастасія Олексюк. Павлу Коломійцю 2 місяці тому підтвердили діагноз двобічно сенсоневральна глухота 4-го ступеню, розповідає мама хлопчика Олена Коломієць. Практично це означає, що наш хлопчик не чує нічого. От так, щоб ви зрозуміли, він може почути тільки ревіння Боїнга, якщо він буде стояти поруч.
для людей з такою важкою вадою слуху є єдина можливість зробити операцію з вживлення кохлеарного імпланту. Майже дворічному Павлу з часом слуховий апарат може допомогти чути гучні звуки. Олена Коломієць пригадує, про можливість отримати його дізналась від власного лікаря. За 2 тижні одержали слуховий апарат. Коли ми прийшли до неї на прийом, з оформленням усіх документів, вона одразу нам повідомила про те, що є такі добрі люди, які допоможуть нам отримати його дуже швидко. На жаль, за такий короткий термін я не можу вам сказати, що я зможу побачити покращення. Для того, щоб людина після такого довгого перебування у тиші почала розуміти звуки, має пройти певний час. Лікар-сурдолог Хмельницької міської дитячої лікарні Людмила Мусат каже, 14 слухових апаратів роздали дітям до 5 років, які не були слухопротезовані. В однаковій кількості розподілили апарати між дітьми міста та області. Ми отримали хороші слухові апарати. Це високопотужні цифрові апарати канадського виробництва, які технічно компенсують втрату слуху середнього і важкого ступеня в дітей з порушенням слуху. Чому саме ці діти відбиралися першочергові? Тому що до 5-річного віку це йде такий золотий період мовного розвитку, втративши який ми можемо потім його просто не надолужити, навіть поставивши хороший слуховий апарат. 13-та щорічна акція Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця» у області відбувалась у травні протягом 20 днів, каже координатор Наталя Шмурікова. Каже, цього року акція планується на квітень. Буде тема така, як дитяча кардіологія, тобто будуть збиратися кошти на допомогу дітям, які мають проблеми з сердечками. Звичайно, хочеться максимально бути корисним. Щороку процедура завжди така. Кожна область збирає певну суму коштів, в кожній області вона різниця, і відповідно до цього приймається рішення, яке буде закуплено медичне обладнання. Анастасія Олексюк, Віктор Кривий, Юрій Чорний. Новини Поділля-Центр. 450 дітей із вадами слуху перебувають на обліку в медичних закладах Хмельницького та області, розповідає головний позаштатний педіатр Департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації Лариса Добровольська. За її словами, діти 100% забезпечені слуховими апаратами, проте змінювати їх потрібно раз у кілька років. Кожна дитина має слуховий апарат, але ці слухові апарати, вони мають тенденцію, їх потрібно міняти, тому що дитина росте, є сучасні сурдологічні наші апаратики, які вже працюють на цифрових технологіях, тобто ми їх постійно обмінюємо. Наскільки я знаю, на сьогодні біля 50 дітей потребують оновлення сурдологічного обладнання. Як правильно поводитися поліцейським під час виборів, їх навчають на дводенному тренінгу в Яремче Івано-Франківської області. Серед учасників – начальник управління превентивної діяльності Головного управління Нацполіції Хмельницької області Дмитро Міхалець. За його словами, на Хмельниччині склали 2 адмінпротоколи про порушення під час передвиборної кампанії. Дуже корисно, тому що більшість з нас не володіють тою інформацією, якою потрібно. І цей тренінг принесе тільки позитив, тому що 31 березня, ви знаєте, що в нас будуть проходити вибори, а це настільки масштабний захід, що без ось таких ось зустрічей нам це нереально зробити, забезпечити саме публічну безпеку і порядок на вулицях міста. 50 років сценічної діяльності і 70-ту річницю від дня народження святкує артистка обласного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького, заслужена артистка України Поліна Попач. За півстоліття творчої роботи жінка зіграла понад 500 ролей. Чому обрала професію актриси та хто був для неї взірцем, дізнавалася Тетяна Ворожцова. Як там папі Миланя? Та ні, Агафя Тихонівна. Агафя Тихонівна. Мабуть, якась 40-літня. Ну що, вже ні, то ні. На сцені театру імені Михайла Старицького репетиція вистави «Одруження». Сваха Текля Іванівна розповідає про чергову наречену жениху. Роль свахи виконує заслужена артистка України Поліна Попач. На сцені театру Старицького актриса працює півстоліття. Її колега Олександр Топоринський каже, працювати з Поліною Попач подобається. Буквально недавно, 2 дні назад ми грали в Кам'янці «Кайдашеву сім'ю». Це наша незмінна 10 років кайдашиха, моя дружина в виставі.
вистава пройшла, вже йде 10 років, пройшла на дуже високому, якомусь емоційному такому рівні. Людина віддана мистецтву, людина віддана справі своїй по-справжньому. Заслужена артистка України та колега Поліни Попач Лариса Власенко знає жінку з часів студентства. Актриса каже, Поліна Попач зіграла більше сотні ролей, серед яких і головні. Я б відмітила її одну з останніх ролей – це Кайдашева, яка йде з великим успіхом у нас вже десь більше 150 разів. І я хочу сказати, що яку б роль ти не грав, кожен актор, в тому числі і наша Полінка, хочуть показатися з найкращої сторони. Наскільки це вдається, наскільки це можна, це дає тобі твій талант. Такий делікатний, а губи в нього малий, зовсім малий. Поліна Попач з дитинства мріяла стати актрисою. Взірцем для жінки стала творчість Марії Заньковецької. Заньковецька грала в «Безталанні», «Хто винен», Карпенка Карого, Софію, а я грала Варку. І так це була моя перша робота. Дуже-дуже рано мені дали, довірили цю роль. Марія Заньковецька грала Харитину Карпенка Карого, наймичці. І мені довелось зіграти. Я зіграла 305 разів Харитину. Потім була роль Лізи Бричкіної, Азорі Тутихі, Клавдії у «Солдатській вдові». Ці ролі допомогли сформуватись їй як актрисі. Я зіграла Лесі Українки Донну Анну в «Камінному господарі». Це вже була вершина в творчості драматургічній. І вважаю, саму найбільшу драматургічну таку вершину – це Вінніченка «Брехня» Наталія Павліна. Не віриться, що стільки років я вже на сцені і мрію ще, що хочу ще грати. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр. Сьогодні в Красилові розпочався клубний чемпіонат України з настільного тенісу серед чоловічих команд Суперліги, які впродовж 3 днів змагатимуться за 5-12 місця в найвищому національному дивізіоні настільного тенісу. Участь беруть команди Києва, Львова, Луцька, Дніпра, Харкова, Сум та Бердичева Житомирської області. Вихованець Красилівської ДЮСШ відділення настільного тенісу Сергій Петійчук каже, клубний чемпіонат гравців Суперліги в Красилові для нього подія року. Дуже цікаво подивитися на такі змагання, це є розвиток також. Я навіть в школу не пішов сьогодні, щоб спеціально прийти на ці змагання. Ветеран спорту Андрій Чумак каже, залишив всі справи і приїхав поболівати за друзів із Бердичева. Я їжджу везде на всі турніри. І тут я сюди приїхав, зараз знаходжусь в командировці за границею, спеціально приїхав на відкриття цього турніру, тому що я сам являюсь теж іграком настільного тенісу, ветеранського тенісу. Да. Грають 8 команд, 28 учасників, з яких 17 – майстри спорту, 14 – кандидатів в майстри і один – першорозрядник. 15-річний Олександр Малов з Дніпра – теж майстер спорту. Юнак в першому турі змагань переміг луцького суперника з рахунком 3-1. Я з ним грав 5 разів і один раз тільки програв, випадково. Команди змагаються за турнірне становище Національної суперліги від 5 до 12 місця. Ступеньки. Іде регіональна ліга, перша ліга, вища ліга і суперліга. Щоб дійти до суперліги, треба пройти регіональну, першу і вищу лігу. Команди, які будуть посідати перше-друге місце в вищій лігі, на слідуючий сезон переходять в суперлігу. Суперліга – це найвищий дивізіон клубного чемпіонату України з настільного тенісу. Цей чемпіонат проводиться вже більше 20 років, а деякі команди так і не вийшли із регіональних ліг до суперліги. Гравець з Дніпра Олександр Малов каже, його команда ще жодного разу не була в призерах, хоча грає в клубному чемпіонаті від початку змагань. Ні, ні разу не були в призах. Максимально це 5-те місце. Киянин Дмитро Дробов, який грає в суперлізі з 15 років і 5 років очолював збірну України, каже, його команда «Фортуна» ставала переможницею таких змагань і виборювала путівки на Єврокубки, де лідирують тенісисти Німеччини, Швеції та Франції, та на Лігу чемпіонів. Там краще – Китай, Японія і Південна Корея. Україна останнім часом виглядає непогано. Наша збірна виступає на чемпіонатах Європи і світу гідно.
Вік учасників без обмежень. Зараз ви бачите зустріч між 13-річним тенісистом з Дніпра Нікітою Завадою та його 30-річним суперником. Юнак каже, не раз вигравав у дорослих спортсменів. Було і не раз. Було і не раз. Вони кажуть, як він може виграти. Він же такий маленький. А є такі, які адекватно реагують. Олександр Євтішенков, директор Красилівської ДЮСШ, на базі якої відбуваються змагання, каже, самі звернулися в Федерацію настільного тенісу з проханням прийняти національний чемпіонат з цілею пропаганди спорту та здорового способу життя серед дітей та молоді. А умови в капітально відремонтованому спортивному комплексі дозволяють проводити і міжнародні змагання. З регіонального розвитку саме було більше виділено 5,5 мільйонів. Приблизно 540-570 тисяч з обласного бюджету, і районний бюджет допоміг нам 500 тисяч виділив на реконструкцію цього чудесного залу. Чемпіонат триватиме 3 дні. В неділю до опівдня змагання планують завершити. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини «Поділляцентр». Чемпіонат України з більярдного спорту серед юнаків, юніорів та дівчат «Комбінована піраміда» розпочався в Житомирі. Змагання відбувається в більярдному клубі «Атмосфера». Участь беруть 38 спортсменів з 11 регіонів України. Серед претендентів на перемогу – і більярдист Шепетівки Михайло Ларков. Я граю в більярд з 3 років. Які в тебе вже є досягнення? Виграв Кубок України, 2 місце на чемпіонаті України, 1-й розряд по більярду. Оці турніри загартовують у них багато якостей, і правила така якось самостійність. І дійсно, от вони набагато дорослішують швидше. Хто фінансує чемпіонат? Федерація виділяє нагородну атрибутику. Переможець отримує кубок, призери медалі, грамоти, а також цінні призи. А трансфер на змагання, проживання, харчування – це вже місцеві організації, спонсори, батьки. Наш випуск на цьому завершено. Зустрінемося з вами о 20:30. До побачення.